Ірський підйомник Пилипець. Дуже страшно, так що щось випаде в телефон, наприклад. Да. А можна потім спуститися, знайти. Ну да. Воно ж не над провалом. Ну да, головне, що не в сніг, як зимою. Зимою тут як впаде, то і все. А це, мабуть, велосипедне, видиш? Прыгать, як сумасшедший. Угу. Ну, теж цікаве развлечение. Мені гріє душу, що це пішки треба було. Пішки? А, що пішки не треба? Ну, да. Ще треба буде. Потом чуть-чуть. Не, ну, хоча б цю частину. Ну, цікаво би тут на велике з'їхати. Як воно? Та, ну, що це на підйомнике, коли вверх їдемо, розказують. Про аварії на підйомниках. Да, та нічого, я не этот. А я впечатлю. Да. Да. Ну, мы уже. Вниз страшнее, оно вниз как-то так. Ты вот тут не особо высоту видишь, а когда ты вниз едешь, угу. Оно заметней. Да? Да. Если... Нормально! А вам? Та-да-та-да-та-да-та-да. Я на хрен разводишься. По-моему, у нас на самой вершине дерево. По-моему, оно до самой вершины уже дошло. Да? Не понимаю, куда тут вообще еще подниматься. Не знаю. Мабуть, может еще что-то есть. Ну, какой-то весовые у них есть эти самые. У нас уже заканчивается, уже 65-й номер мимо нас проехал. Известный. Слышишь, тем, что он красивый. Довольна? Да. Интересный подъем.